нас є і дождались. Хлопці, дивіться, вони жили, в тому домі. Мабуть, вони в школі їх 5, от у тому домі жили. В школі і в академії спорту. Потім отут ДСТО жили. У нас по сусідству воно де дом башні. Людям треба буде якась допомога чи що, скажіть, що ми будемо і там, і будемо тут кататися, якщо буде щось необхідно, допоможе. Дякую. Якась допомога може. Все нормально? Дякую вам за все, хлопці. Так, це національна поліція, є швидка допомога, якби комусь було треба, кажіть. Добре, кажіть. Дякую. Кажіть. Дякую, за все дякую і уклін вам великий, хлопці. Все. За все дякую. Буде щось потрібно, підходь. Дякую. Зараз підсуне і тоді йде. Ми почули, ми потім до нього підійдемо. А ось дай мені оту коробку. Один бивший поліцейський, а другий існуючий жив. Ну наші ж здали, бо вони конкретно йшли до нас в під'їзд. І у сусіда син в ЗСУ служить. Його хату вирвали. Зайшли в 7:30 ранку в підвал, почали гупати, типу, ми не будемо нікого стріляти, підіймайте руки, виходіть. Обшманали весь підвал. Каже, у нас тільки бабушки залишилися. Я один молодий і Андрюха. А то, кажу, 5 бабушок, один інвалід, типу. Відкривайте, у кого є ключі. У мене прапор висів, герб, вони це зарвали. Патріот, іди сюди. Матір держать, а мене повели, короче, стріляти. Потім, щось він передумав, каже, йдемо до командира. Чого в тебе стільки символіки? Я кажу, ну як, я на Україні живу. Добре. Хорошо. Там тебе закопались і зараз стрельщину на полі рухи. Слава Богу, живі. Слава Богу, дякуємо, що зайшли наші, хоч армія наша. Тут треба обдивитися, кажуть, що тут може бути техніка. Ну, згрівша, закопана там. Коротше, напрямок туди. Напрямок туди. Туди. Да. Понимаю, це воно? Під застройку? Коптер далеко, що не літається, що сигнал.
Потихеньку продивляйся повністю квадрат за квадратом, поки є заряд. Продивляйся повністю, тільки щось підозрительне. Там... Ми вже не могли дождатися. І оце як побачили наших хлопців, і потім вирячили очі, якась їде машина державна, а потім бачимо воєнна. А це ж наші хлопці. І з нашими оці знаками українськими. Все, наше місто вже не належить оркам, а наше місто належить вже нашій армії. І ми вже будемо спокійні, будемо спокійно спати. Так що ми дуже їм дякуємо, дуже дякуємо. І все буде Україна, і все буде добре, ми віримо.